Виставка «Моворушникова», яка налічує понад 200 вишитих рушників, триває в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Колекцію з різних куточків України зібрала вчителька Тетяна Головань. Збереженням спадщини українського народу жінка займається вже понад 5 років. Колекції рушників 5-6 років приблизно. Причина, чому я почала її збирати і звідки з'явилося бажання таке, відвідала Андріївський узвіз і побачила, як іноземці скупляють рушники, вивозять їх. І мені подумалося, що можу я зробити для того, щоб в Україні збереглося українське. Я вчителювала і приїхала в школу, попросила учнів найперше, якщо у бабусі десь лежить рушник, якщо бабусі не шкода і вона хоче поділитися цією красою з іншими людьми, принесіть, будь ласка, і мені діти так принесли. Потім почала в інтернеті шукати, заглядати на різні сайти, де продають люди старі речі, знаєте, на ринках. Там є багато чого, що люди не розуміють цінності цього. І так почала з'являтися колекція. Серед робіт – старовинні та сучасні рушники, вишиті в різних техніках та кольорах, з мальовничими узорами та патріотичними надписами. Тут техніка всюди хрестик, ну на цих, що ми дивимося, власне. Тут є гладь. Чи така художня гладь, є лічильна гладь, там, де треба рахувати хрестки. Є багато, і на стил, ну, різноманітні є. Оце теж вважається вишивка, ну, така мережка. Знаєте, робляться спочатку сіточка, а потім по ній вишивається. Тобто моментів таких дуже багато. Це дуже, дуже така теж делікатна робота. Бачите, це видно навіть тут, що це зроблено в цій тканині безпосередньо, не мережево гачком, а тут. На виставці можна побачити весільні та музейні рушники, датовані минулим століттям, а також так звані рушники-божники, якими завішують ікони. Колекціонерка розповідає про унікальне значення та історію декількох експонатів. Дивіться, будь ласка, ось на цей візерунок. Цей рушник вишивала вагітна жінка. Це передано мені з рук в руки. Ось це чоловіча частина, це жіноча частина. Ну, вони так пояснюють, клітини, частини, які поєднуються, люди одружуються. То ось вони дві пари, дві квітки, чоловік і жінка. Ось дитинка в них, вона народилася, поєднуються дві клітинки. Тут 3 місяці вагітності, дивіться, тут 5 листочків, 5 місяців, тут 9 листочків, 9 місяців вагітності. І потім ця дитина є початком абсолютно нового роду. Ну, це, я рахую, що це такі унікальні такі речі, які от передаються. І ще одна невеличка колекція – це рушники-божники. Ось як цей рушник висів у хаті, тут його зображено, бачите, раз, два, і там він закінчувався. Який він був широкий. Знаєте, чому він був такий широкий? Тому що в Центральній Україні вішали не один образ. Ви, напевно, в своїй бабусі бачили в хаті образ. Над ним така кокарда, квітка, і тоді отак висить рушник. А в них висіло декілька образів, багато. Ну, різних от святих, починаючи Богородиця, Ісус, Святий Миколай, Святий Юрій, в кого вони всі вірили, от отак такий був ряд цих образів. І вся стіна була об'єднана ось таким рушничком. І теж дерево роду, тобто розумієте, який символізм? У сім'ї Тетяни Головань не вишивав ніхто, сама ж вона вперше взялася за голку з нитками, коли була вагітною. Зараз вишитий букет квітів красується на подушці, а у доробку жінки вже є декілька власноруч вишитих рушників, у кожен з яких вона вклала душу. Власне, я розумію, що таке вишивка, тому що я займаюся цим. Так, не на продаж її, а для душі, для близьких рідних людей, для естетики, приміщень. І от мене боліло серце за те, що вводиться українське з України. І тому я почала так збирати колекцію. Виставка «Моворушникова» діятиме у Перемозі до 12 червня. Вхід вільний.